Ви тільки уявіть собі таку картину. Директор школи опиняється на операційному столі. Хірург заходить у палату. А це його колишній учень. Саме він колись повірив в нього, а тепер від нього залежить і його життя. Це не вигадка, а справжня історія Івана Миколайовича, колишнього директора школи, який потрапив до лікарні і зустрів там учня, що став лікарем. А що було далі, давайте почуємо. Життя завжди вміє підносити несподівані сюрпризи. Саме так сталося і з Іваном Миколайовичем, колишнім директором невеличкої школи у містечку Зелене озеро. За все своє життя він бачив чимало. І дитячі витівки, і випускні вечори, і сльози батьків, які проводжали своїх дітей у доросле життя. Проте він ніколи не думав, що одного дня опиниться у ситуації, де доля поставить його у вкрай незвичне становище. Все почалося звичайного літнього ранку. Іван Миколайович давно був на пенсії, насолоджувався неспішним життям, піклувався про садок та рибалив з друзями. Того дня він планував піти на риболовлю, але відчув легкий біль у животі. Спершу не звернув уваги, подумав, що щось з'їв не те. Проте з кожною годиною біль ставав сильнішим. До вечора він уже ледве стояв на ногах. Сусіди, побачивши його стан, викликали швидку допомогу. В лікарні після обстеження стало ясно – гострий апендицит, необхідна термінова операція. Поки Іван Миколайович готувався до хірургічного втручання, він розглядав знайомі стіни лікарні. Колись ще за його директорства школа часто співпрацювала з місцевою поліклінікою. Проводили профілактичні огляди, лекції для учнів. Хто б міг подумати, що тепер йому доведеться бути пацієнтом цього закладу? Через кілька хвилин до палати зайшов молодий лікар у білому халаті. Він зупинився біля ліжка і, посміхаючись, сказав: «Доброго дня, Іване Миколайовичу! Пам'ятаєте мене?» Іван Миколайович уважно подивився на молодого чоловіка. Обличчя здавалося знайомим. Карі очі, впевнена постава, доброзичлива усмішка. І раптом він згадав: «Назар!» – здивовано промовив він. «Це ти?» «Так, це я, Назар Мельник, ваш колишній учень. Сьогодні я буду вашим хірургом». Іван Миколайович не міг повірити своїм очам. Він пам'ятав Назара, але ще підлітком. Веселий, активний хлопець завжди мріяв стати лікарем. Часто залишався після уроків, цікавився біологією. Приносив книжки про медицину. Вчителі казали, що в нього є талант, а він сам не приховував, що хоче одного дня допомагати людям. Справді, життя дивна річ, усміхнувся Іван Миколайович. Ніколи б не подумав, що опинюся під скальпелем власного учня. Не хвилюйтеся, запевнив Назар, все буде добре. Ви мене колись підтримали, коли я тільки мріяв про медицину. Тепер моя черга подбати про вас. Хвилювання Івана Миколайовича трохи вщухло. Він згадав, як колись Назар потрапив у складну ситуацію. Хлопець захворів перед іспитами і лише завдяки підтримці директора зміг підготуватися і скласти все успішно. Тоді Іван Миколайович говорив, що кожна дитина заслуговує на шанс і довіру. Тепер доля повернула цей шанс йому самому. Операція пройшла успішно. Уже наступного дня Іван Миколайович прокинувся у палаті з полегшенням і вдячністю в серці. Назар прийшов провідати його. «Як ви себе почуваєте?» – запитав лікар, перевіряючи показники. «Як після апендициту», – жартома відповів Іван Миколайович. «Але з таким хірургом не страшно і на операційний стіл лягати». Вони засміялися, спогади про школу, випускні вечори та шкільні пригоди повертали обох у ті безтурботні роки. Наступні кілька днів Іван Миколайович провів у лікарні під наглядом медиків. Він познайомився з колегами Назара, бачив, як його учень користується повагою серед персоналу. Це викликало у нього гордість. Часто в лікарняній палаті сиділи разом
згадували шкільні будні, Назар ділився історіями про навчання в університеті, як важко було на початку, але віра в себе і підтримка з дитинства допомогли йому подолати всі труднощі. Ви завжди казали, що знання відкривають двері в майбутнє, згадав Назар. І ви мали рацію, завдяки школі, вашим словам і прикладу, я тут. Через тиждень Івана Миколайовича виписали додому. На прощання Назар потиснув йому руку. Якщо що, звертайтеся. Для вас у нашій лікарні завжди знайдеться місце. Іван Миколайович повернувся додому з легким серцем і розумінням, що добрі справи завжди повертаються. Йому не довелося боятися за своє здоров'я, бо в найважливіший момент поряд опинився не просто хірург, а людина, якій він колись сам повірив. Минуло кілька місяців. Життя Івана Миколайовича повернулося у звичне русло. Він знову доглядав садок, зустрічався з друзями, а інколи навідував лікарню просто привітати свого колишнього учня. І щоразу, дивлячись на молодого хірурга, він думав: ось для чого ми працюємо з дітьми, щоб бачити, як вони стають справжніми людьми. Ця історія стала ще одним доказом, що доброта, підтримка і віра у молодь здатні змінити життя. Не лише дітей, а й самих дорослих. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступній історії.